На Сумщині правоохоронці викрили та припинили протиправну діяльність шахрайських кол-центрів. Спритники дурили людей, при тому тижневий дохід мали близько 10 тисяч доларів США. За даними слідства, працівники одного з кол-центрів, який діяв на території Сумської області, під приводом надання послуг з працевлаштування за кордоном, шляхом обману заволодівали коштами громадян. Вартість таких псевдопослуг складала від 100 до 1000 євро. Під час проведення санкціонованих обшуків поліцейські вилучили понад 80 одиниць комп'ютерної техніки та 90 мобільних телефонів, банківські картки, стартові пакети мобільних операторів та інші речові докази, які використовували зловмисниками для вчинення шахрайських дій. Наразі триває досудове розслідування за статтею Кримінального кодексу України «Шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки». Вирішується питання щодо повідомлення про підозру особам, причетним до злочинної діяльності. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі строком до 8 років.